Він передає по рації «Відставити вогонь, їдуть свої». І продовжує вести нас, журналістів, на позиції. Туди, де один із підрозділів територіальної оборони Запоріжжя не лише несе службу, а й вдосконалює свої навички в обороні рідного краю. Сергій – людина із досвідом поводження зі зброєю, знає, що таке бойове злагодження. До початку російської агресії служив в силових структурах України. Тож, коли формувалася рота тероборони, саме його призначили командиром. Каже, в його підпорядкуванні абсолютно різні бійці. Із різним бойовим та цивільним досвідом. Із різними навичками. Але об'єднані спільною метою – захистити рідний край від російської навали. Багато тих людей, які за покликом серця прийшли, і це є і воєнні, є і більша частина процентів 80, напевно, ті, які прийшли з цивільних професій і які пішли захищати свій край, Україну. Олександру 54. Каже, не всидів вдома, коли почалася війна. Тим більше, що в минулому він сержант морської піхоти. До Збройних сил не потрапив через здоров'я. Сподівається, набуті під час попередньої служби бойові навички допоможуть у боротьбі з російськими окупантами. Позову серце. Пішов в тероборону, взяв з собою сина, двох, трьох оставив ще вдома. Вони допомагають по продуктовим, так скажемо, обеспеченню. Хотілося б звернутися до сослуживцям, бувшим диверсійно-розвідувальної групи «Сатурн», морським піхотинцям, з якими служив раніше. Вони вже зараз призвані в російській армії. Сидите дома, не надо к нам в дом лезть. Мы без вас разберемся. Как начались боевые действия в нашей стране? Завод остановился на горячую консервацию. Помогали сначала на блокпостах. Тероборона, так как защищать свой район, місто своє, свою сім'ю. Україна – це наш дім. Не буде України, не буде сім'ї. Скажу так, что я родился именно в Приднестровье, там, где Россия, да. Я уехал оттуда в 96 году, да. Да, там беспредел. Есть страна, где родился, да, и прожил часть жизни, да, неосознанно. А более осознанную жизнь я прожил здесь. Поэтому и та страна моя, ну и это моя, конечно, это осознанно. Защищать. Жена до сих пор в шоке, ну, кто, если не я? Никогда не думал, что буду ненавидеть русский народ. Ну, честно, никогда. У меня не было даже в мыслях такого. Ну, русские, молдаване, ну, разницы нет. Ну, они занимаются не тем, чем должны заниматься. Вы служили в армии, да. Вы уже в украинской? Нет. Еще там? Да, я поехал в Приднестровье, да, с документами, взяли меня в армию. Батальон «Дельта» служил я, ну, спецназ такой. Вот, ну, опыт с оружием, все, нормально в этом. Сам бы занимался. Я не служив, і я ну, не військово-зобов'язаний, да, у мене по здоров'ю є питання. І я довго думав, вирішував, як мені бути. У мене троє дітей, вони залишилися разом зі мною тут, ну, у тещі.
Правдами, неправдами втік з дому і пішов до тероборони. Отак от. Жінка не хотіла, ну, сказала, що без тебе я не поїду, тільки з тобою. Ну, а я не зміг. Ну, я сам інструктор з українського рукопашу «Спас», ще займаюся з дітьми, і тому я не зміг дивитися, як бувають наших дітей, скажімо так, і пішов захищати. Бійці Запорізької тероборони, що знаходяться на цих позиціях, з перших днів навчаються злагодженню, тактиці дій у місті та за його межами, навичкам тактичної медицини. Тренуються щодня. Разом з інструкторами та спецпризначенцями, які пройшли не одну бойову операцію, молоді бійці отримують знання, які потрібні на війні. Чесно, подібні навантаження витримують не всі. Але ті, хто залишається, справді перетворюються на супергероїв. Згуртованих та вмотивованих, вмілих та безстрашних. Місяць підготовки, курс молодого бійця і вперед. А я думаю, що да, десь близько місяця, якщо хорошо навантажувати людину, якщо навчати, десь близько місяця. На мій погляд, може навчити тільки перший бій, а та підготовка мінімальна, яка повинна бути, готуємо. Всі зрослі дядечки, так що хай навчаються, стараються. Де потрібно, будемо допомагати, де підказати. Дійсно, у нас і штаб територіальної оборони міста. І тут на місці ми це все підказуємо, допомагаємо, вчимо. Головне – бажання.